У її будинку ніколи не буває тихо, а щоб нагодувати усіх членів родини, потрібно готувати одразу по кілька літрів страви. Так живе героїня нашого наступного сюжету. Запоріжанка Ірина Азімова стала мамою-опікункою для 6 дітей. Як живе велика сім'я, дивіться далі. А, із сочевиці. Суп із сочевиці. Ось приготований. Приготуванням 6 літрів супу лише на обід Ірину Азімову не налякаєш. Свого часу вона виховала сина та доньку, а потім стала мамою-опікункою ще для 12 дітей. Дехто вже виріс та будує власне життя. Нині Ірина піклується про 6 хлопчиків. Найменшому 9, найстаршому 17 років. Це ж діти, вони ж не винуваті, що у них так трапилось в житті. Ну, це ж, мабуть, провина наших дорослих людей. Ірина розповідає, на опікунство наважилась 9 років тому. Була в Молочанську, там хлопчика побачила. Він не розмовляв. Ну, якось так, якось жалко стало. Не знаю як. Ну, це моя перша дитина. У виховання та розвиток 10-річного хлопчика жінка вкладала всі сили і на одній дитині не зупинилась. Після початку війни на сході України в її будинку оселилися ще 2 дітей із Донеччини. З роками опікунська родина ставала більшою. Ще 2 хлопчиків, які виїхали з окупованих територій, Ірина взяла під опіку вже після повномасштабного вторгнення. Каже, без постійного дитячого гомону домівка їй здається порожньою. З ними якось цікаво. Ось якійсь мірі якось їх немає, ось як вони порозходяться, сидиш і думаєш, тишина, странне діло, що ж робити далі? З початком Великої війни родині пропонувало евакуюватися у більш безпечне місце, але сім'я відмовилась покидати рідне Запоріжжя. Ірина каже, коли у місті лунають вибухи, ховаються за 2 стінами або у підвалі. Про ці правила у будинку знає кожен. А ще старші діти завжди допомагають молодшим та мамі по господарству. Та ну, всім чим. Мама каже там щось зробити, ми пішли, зробили, допомогли. Хто чим може допомогти, що руки вміють, те й роблять. Прибирання там, якщо потрібно десь щось зробити, то так. Разом уся родина збирається ближче до вечора. Діти діляться новинами, проблемами та мріями. Стати військовим пілотом. Подобається це перевантаження, ось ці усілякі трюки. Пілот – це дуже прикольна професія. Стати пожежником. Машина їхня подобається, костюми і вогонь. Тобі подобається гасити вогонь? Так. За прикладом мами, створити опікунську родину вирішила і її донька. Сама Ірина каже, виховання дітей – важка та цілодобова праця. І перед тим, як наважитись на такий крок, потрібно розуміти усю відповідальність. До цього треба прийти серцем і умом. Ніхто ніяких порад, ніхто нікому не дасть. Дитина прийшла зі своїми привичками, зі своїм характером. До неї ж треба якось пристосуватися. За 1,5 року Великої війни у Запоріжжі всиновили 41 дитину. В обласний центр приїхали прийомні та опікунські сім'ї з окупованих територій. Тим, хто наважився взяти відповідальність за виховання дитини, потрібно пройти спеціальне навчання та зібрати необхідний перелік документів. Дохід за останні 6 місяців, довідка про несудімість, психіатричний наркологічний диспансер, що ти не перебуваєш на обліку, обов'язково погодження інших членів родини на твоїй території. І тоді ти стаєш кандидатом, і ми влаштовуємо дітей під опіку. Якщо опікун є родичем для дитини, то проходити навчання на курсах не потрібно. Уряд спростив цю процедуру. У службі у справах дітей кажуть, наразі у Запоріжжі більше 1000 хлопчиків та дівчаток чекають на тих, хто зможе подарувати їм свою любов та батьківське тепло. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».